Знаєте, у мене сьогодні всю ніч була під. Я намагався з'ясувати, чи існує взагалі Янукович, тому що топ-новиною сьогоднішньої ночі була чиясь заява, чиясь інформація про те, що Янукович не витримав серцевого нападу і пішов у кращі із світів. Тому на цьому тлі говорити про те, чи існує його заява, чи вона є фальсифікацією, чи вона є фейком, це навіть не так вже і цікаво. Набагато цікавіше те, що сьогодні сам Путін говорив на прес-конференції в Новоагарьова. І він, наприклад, сказав одну дуже важливу тезу, дуже важливу річ. А саме, що ми не дозволимо, ми не дозволимо українським воєнним стріляти в мирних жителів, розділяючих російських і українських воєнних. Враховуючи те, що зараз у Криму перебуває заступник генсекретаря ООН, це дуже важлива і дуже концептуальна заява. І взагалі я так підозрюю, що в Криму зараз найвищий ступінь такої контртерористичної тривожності повинен бути. Чому? Тому що зараз для того, аби оця війна нервів, як її називають, щоб вона не переросла у справжнє таке криваве побоїще, для цього просто можуть виникати зараз дуже серйозні провокації, перш за все щодо російських військових і їхніх членів їхніх сімей. І цього якраз дуже не хотілося б, і взагалі